У Смілі на Черкащині збираються закрити спеціалізовану школу-інтернат. Мовляв, там навчається вдвічі менше дітей, ніж має бути. Усіх вихованців обіцяють розподілити по інших, звичайних школах. Та батьки у розпачі. Вони підозрюють, що чиновники просто накинули оком на землю, що належить інтернату. Початок канікул у смілянській школі-інтернаті кипить життя. Більшість вихованців залишилися у літньому таборі. Для цих дітей цей навчальний заклад як особливий світ, адже і самі вони особливі. Тут навчаються дітки із синдромом Дауна, відставанням у розумовому розвитку, мовними порушеннями і поведінковими розладами. Я люблю цю школу. Десятирічна Маринка показує мамі, як навчилася писати за цей рік. Хоча у школу-інтернат малеча потрапила, навіть не вміючи говорити. Родина мешкає у сусідньому селі, тому доньку вони забирають лише на вихідні. Вечором займаюся з нею і логопеди, і навіть педагоги, ці психологи займаються. Вона дуже моя стала молодець, така розумна по сравненню з тим, що була. Я пишаюся своїми дітьми. Таких діток тут навчається більше сотні, хоча заклад розрахований на вдвічі більшу кількість. Соціальний педагог каже, останні 3 роки область заборонила відкривати у інтернаті нові класи. Принаймні так викладачам повідомив директор. А нещодавно з'ясувалося, що навчальний заклад взагалі збираються закрити. Вікторія у розпачі, адже доля дітей і досі невідома. Це дуже сонячні дітки, гарні, дуже доброзичливі. І мені особисто з ними працювати не важко. Дітки тут специфічні. І в загальноосвітній школі вони навчатися не можуть. Тому створені такі інтернатні заклади спеціальні. Новина про закриття на фоні минулорічних ремонтів школи виглядає зовсім сюрреалістично. Тут збудували нову їдальню, реконструювали спальні корпуси. Та сьогодні сюди навідалася комісія з обласного управління освіти, щоб офіційно сповістити про закриття інтернату. Доброго дня, добрий день. Керівник управління розказує, на кожного учня обласний бюджет щорічно витрачає по 83 тисячі гривень. А це, мовляв, дорого. Чиновники планують заощадити до 30% від необхідної суми. А дітям взагалі буде значно краще. Для них відкриють спеціальні класи у інших школах. Держава ставить вимогу, що дитина з особливими потребами має бути в тому середовищі, в якому вона живе. Вибачте, школа-інтернат, для неї 9 класів і все. Далі вона в звичайному освітньому і загальному людському середовищі. Остаточну крапку у закритті інтернату має на наступному тижні поставити обласна рада. Та батьки і викладачі просто так здаватися не збираються. Вони впевнені, основна причина закриття – територія школи. Адже це 3 гектари у самісінькому центрі Сміли. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область.